вечір. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про основні теми випуску. Правоохоронці затримали підозрюваних у підпалі асфальтного заводу у Новому Бузі. У Миколаєві відбувся круглий стіл, присвячений культурному співробітництву з Європою. Сьогодні в Одесі в ході спецоперації з залученням миколаївських правоохоронців затримано двох підозрюваних у підпалі асфальтного заводу, що у Новому Бузі. Про це стало відомо під час прес-конференції очільників правоохоронних органів Миколаївщини. Правоохоронці збирали докази та вистежували підозрюваних протягом 5 місяців. В ході обшуку один з них намагався втекти через вікно на 4-му поверсі по зв'язаних простирадлах. За місцями мешкання двох фігурантів слідчі вилучили мобільні телефони, які використовували для зв'язку, та автомобіль. Спецпідрозділами нами був здійснений виїзд до міста Одеси, де ми провели 14 обшуків, затримали 3 чоловік, двоїм з яких повідомили про підозру. Зараз ми їх доставляємо до суду для обрання запобіжного заходу. Нагадаємо, 22 лютого до правоохоронців надійшло повідомлення від охоронця асфальтного заводу про те, що вночі невідомі потрапили на територію підприємства. Побили охоронця, зв'язали його мотузкою, після чого підпалили щитову пульту управління та генератор підприємства запальною сумішчю. Звільнившись, чоловік викликав поліцію та рятувальників. За вказаним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 194. Кримінального кодексу України «Умисне знищення або пошкодження майна» та частиною 2 статті 146 Кримінального кодексу України «Незаконне позбавлення волі». Рівень бактеріологічного та хімічного забруднення водою міста перевищує норму в залежності від локацій від 4 до 20 разів. Про це розповів заступник директора Миколаївського обласного лабораторного центру Олександр Ігнатенко. Дмитро Сергеєв на пляж «Стрілка» приходить кілька разів на тиждень. Чоловік каже, поки жодних інформаційних стендів або плакатів стосовно заборони купання не бачив. Справа в тому, що річка кожного дня зовсім різна, тому що один день я плаваю, вона чиста, в інший день вона брудна. Тож як пощастить, закономірності і стабільності немає, тож на свій страх і ризик. Я вже багато років купаюсь та не бідкаюсь. Марія Руді приходить на берег Південного Бугу для відпочинку, втім воду не заходить. Купатися я не купаюсь, набираю з собою води. Ні, купатись я не купаюсь, набираю з собою води, он там душ, водичкою обливаюсь. Назад йду і також душ приймаю. Нормально тут, добре. Тільки що вода, дивлюся, тут буває не дуже така зелененька. Фахівці державної установи Миколаївський обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України відбирають воду біля рекреаційних зон щотижня. Після крайнього забору в зоні відпочинку «Стрілка» результати такі. Понеділок ми виявили перевищення показників допустимого забруднення в 4 рази. Тому по стандартній ситуації ми повідомили про це Держпродспоживслужбу і місцеві органи самоврядування. З метою вжиття заходів. Влада, це правильно, прийняла рішення обмежити водокористування, тобто заборонити або обмежити купання саме на пляжах і в цих місцях. Рівень хімічного забруднення перевищений постійно, говорить заступник директора Миколаївського обласного лабораторного центру Олександр Ігнатенко. На бактеріологічний рівень впливає низка факторів – течія, температура повітря тощо. Пляж «Стрілка» – центральний район. Поки купання тут не забороняють та не обмежують. Такі рішення приймає комісія з техногенної та екологічної безпеки. Зараз ми очікуємо протокол засідання. Якщо все ж таки буде прийнято рішення і виписано про те, що закриття пляжів, адміністрація буде вимагати від відповідного балансоутримувача і установи, яка здійснює обслуговування пляж, для того, щоб були вжиті відповідні заходи, а саме встановлені таблички про інформацію про закриття пляжу. З 10 до 20 години на пляжі «Стрілка» чергують рятувальники впродовж всього купального сезону, незалежно від того, чи є заборона на купання. Бійці розповідають про ситуацію на узбережжі.
Ви знаєте, офіційно ніхто не доводив, що заборона на купання. Я вперше про це чую. Відпочиваючих менше не стало. Ми пояснюємо, вони все одно купаються. Лактозопозитивна паличка, сульфати, нітрити, хлориди, які наявні у воді, впливають на людський організм по-різному. Це і зануритися, і ковтнути. Якщо не зковтати, то може бути прояви на шкірі. Якщо наковтатися води, то це будуть кишкові розлади. Можуть бути не тільки кишкові, а й загальні токсичні прояви. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Грантові програми, спільні проекти та міждержавні обміни. У Миколаєві відбувся круглий стіл, присвячений культурним відносинам України та Євросоюзу. Ой, летіла зазуленька понад круті гори, вибирала пшеничинку, лишала полон. Це кадри із візитного відео проекту «Поліфонія» Тернопільського музею Івана Гончара. Фінансували проект в рамках програми «Креативна Європа» за підтримки Угорщини та Франції. Менеджерка з комунікації «Креативної Європи» Ксенія Калина – одна зі спікерів круглого столу. Дівчина каже, миколаївці ще не долучались до цієї програми. Це рамкова програма Європейського Союзу, яка розрахована на 7 років, з 2014 по 2020 рік. Україна вступила в цю програму в 2015 році, і починаючи з 2016 року, у нас кожного року є успішно підтримані реалізовані проекти в сфері культурних і креативних індустрій, які отримали фінансування від Креативної Європи там, від 200 до 700 тисяч. В першу чергу звернутися до нас. І потім разом ми вже підкажемо, що можна далі робити з цим проектом. Можливо, якась інша програма, можливо, ми допоможемо знайти партнерів, які давно юридично існують, і вони разом подадуться до вас. Учасники круглого столу – представники Миколаївського культурного осередку, співробітники міських закладів культури, творчих об'єднань. Серед слухачів і Єлизавета Бем, працює режисеркою у дитячому містечку «Казка». Каже, прийшла за новим досвідом. Ми займаємось створенням різних сценаріїв, працюємо з дітьми, з дорослими, тобто працюємо з різновіковою аудиторією. І такі проекти, з якими ми сьогодні знайомимось на цьому заході, є дуже корисними для того, щоб дізнатися щось нове. І тим паче іти в ногу з часом – це дуже важливо, тому розвиток – це наше все. Захід організований членами мережі Team Europe у Миколаївській області. До цього команда працювала над проблемами енергоефективності та малого бізнесу. Зараз звернулись до культурної тематики. Мова піде про програму «Креативна Європа», про можливості культурних платформ. Ми бачимо своє завдання в тому, щоб, по-перше, показати представникам креативних індустрій Миколаївської області, закладів культури, митцям, творчим об'єднанням можливості для творчих міжнародних обмінів, можливості для залучення коштів на власні проекти, можливості участі в міжнародних культурних івентах, представлення Миколаївської області на, скажімо так, культурних майданчиках Європи. Вікторія Чернявська, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться рівно о 19:00. На все добре!